Дайте вгадаю, вам прийшла ціль змінити своє тіло. Вгадав? Оу, супер. Скажу тепер так, у вас є 2 тижні і час пішов. Воу, Ростик, як? 2 тижні? Куди час пішов? Я взагалі нічого не розумію. Зупинимось і розділимо ці всі пункти максимально і оголимо їх. Добре, зараз розкажу, в чому секрет. А з досвіду, супроводу моїх клієнтів, також і мого власного досвіду, скажу так. Ця ціль у вас буде тривати максимально 2 тижні. Це при хороших розкладах, як кажуть в народі. Тепер розкажу, чому цей ментальний стан вас буде запалювати. Як якісь будуть ще невдачі, час може зменшуватись. Уявіть собі, вам дали таймер. У вас є 2 тижні, і ось такий пісочний годинник, в якому стікає час. І ви на нього сидите і дивитеся. В принципі, ви скажете, Ростик, в мене все життя попереду. Я досягну цього результату. Ох, ви помиляєтесь, тому що якщо ви зараз дивитесь це відео, та, воно вас буде надихати. Але в подальшому десь розвієтесь, десь почитаєте новини, десь емоційно змінитесь, підете туди, повернетеся в минуле, вас буде затягувати. Затягувати в минулий стиль, тому що ваше тіло на сьогоднішній день – це показ вашого минулого. Коли до мене приходять учасники, і я бачу, як вони виглядають, я бачу їхню ситуацію, я кажу, вау, круто. Вони це робили своїм тілом і мають такий результат. Та, є моменти, коли люди народжуються з якимись, можливо, відхиленнями гормональними, так? Але такий відсоток дуже маленький. Більшість людей самі себе доводять до стану. Тому так, по конкретиці. У вас буде емоційне підняття на 2 тижні, коли ви отримали гормональний імпульс, стимул. Коли ви, наприклад, йшли по вулиці, і ви побачили людину, яка просто виглядала вау. І вам сказали, ви такі, я теж так хочу. Якщо я буду так виглядати, інші погляди теж будуть йти на мене, тому що я на фоні цієї людини не сильно виділяюся, і люди на мене не дивляться. А ми люди соціальні, ми хочемо поглядів інших людей. Ми хочемо, ми цим захоплюємось. І це вас буде мотивувати. Ви будете приходити додому, перший день, другий, третій, ви будете казати, Боже, я так хочу це реалізувати, я так хочу досягнути цього результату. Мене так надихає, я просто безмежно запалююсь. Але вже на 4-й день у вас буде йти спати, тому що, можливо, ви не побачите цього результату дуже швидко. Можливо, ви будете шукати велику кількість інформації, а вона не буде такою доцільною, наскільки ви очікували. І ваш результат, харчування, ви починаєте рахувати калорії, ще якісь там додаткові штуки, вас це все починає затягувати, закручувати, і ви кажете, воу, це дуже важко. І назад в минуле, знаєте? Вас затягує назад в минуле, вас затягує, тому що там був комфорт, там був затишок, там все знайомо. Ага, так, там все знайомо. Там немає нічого такого, що ви не знаєте. Відповідно, новий шлях до тої людини, яка йде по вулиці, яка притягує погляди людей, захоплює погляди протилежної статі. Та, вона круто виглядає, вона щось зробить для цього, вона заслужила ці погляди. І якщо б ви отримали ці погляди, вам теж це потрібно буде зробити. Ось тут якраз більшість людей і згасають. В таких випадках я завжди говорю, що потрібно робити. В цей період потрібно ментально візуалізувати себе. От коли ви бачите себе у дзеркалі, так, візуалізуйте себе в тій формі, яку ви хочете. Пропитуйте це, відчувайте до самого коріння, до самої кожної клітинки, щоб ця енергія піднімалася у вас, щоб ви відчували і цим надихались. Ви будете здивовані, як ваш ментальний стан буде переходити в емоційний, емоційний буде переходити в гормональний, і ваші гормони будуть підпитувати знову ж таки емоційний. Тобто у вас буде замкнуте коло, коли ви будете вже самі переходити в синергію. Особливо це зробити на перших днях. Коли ви лише стартували, ви починаєте на перших днях запускати цей процес. Тому що вже на кожну хвилину, на кожну секунду в майбутньому це буде менший прогрес. Тому, будь ласка, прямо зараз візьміть і використайте цих 2 тижні імпульсу, який у вас є для того, щоб себе адаптувати до нового стилю. Хоча б ментально підтримайте себе. А в подальшому підпитка з різних сторін. Спілкування з тими людьми, які вас надихають. Перегляд, наприклад, відео в Ютубі людей, які вас надихають, або форма, які вам подобається. Вступаєте, наприклад, на супровід до дієтолога, до тренера, з яким ви будете максимально швидко діяти. Ви починаєте робити ці кроки, але ментальна сила – вона з вами. Ви будете в балансі, ви будете рухатись, балансувати. У вас не буде такого, що тут де зашкаль, а тут просто падає все. Такого не повинно бути, тому що це є помилка. Це, на жаль, буде працювати проти вас. Тому давайте зробимо такий підсумок. Як лише до вас прийшла така думка, і ви відчуваєте серцем, що вона вас наповнює, ви відчуваєте гормонально, що ви хочете цього досягнути,
Якби прогулюєтеся по пляжі, чи обтягуючи футболці, чи ви гуляєте десь з своїми друзями, рідними, і на вас дивляться і захоплюються вами, не просто дивляться з якихось там меркантильних цілей, вас захоплюються, кажуть, Боже, вау, класно. Ще можуть запитати, як ви це досягнули, як ви це зробили, який у вас був результат. Та? І вам це буде приємно. І ви будете реалізовані соціально також, тому що якусь певну нішу ви зайняли, ви реалізували, і ви несете це, як, знаєте, світло в планеті. Тому що більшість людей, ви подивіться довкола, які вас оточують, та? Це 97-99%, не знаю, скільки саме, це люди, ну, не з таким вже й трансформованим тілом. І ви будете надихати їх, ви будете тією ще одною людиною, яка підбадьорює. Ви будете тим справжнім мотиватором, який буде рухати людей вперед. А це, напевно, ще одна з реалізацій нашого суспільства. Я дуже дякую, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях, будь ласка, що саме, який момент ви вже зміните прямо сьогодні? Чи ви почнете діяти? Або просто ставте плюс, що ви прийняли інформацію. Так я буду бачити, наскільки ви відкриті, наскільки ви дієте. Якщо ви знаєте людей, яким просто необхідно, як вогнище зараз, щоб зігрітися, це відео, будь ласка, поширяйте його, діліться ним, воно в відкритому доступі. Для тих людей, які хочуть надихатися. Якщо у вас будуть якісь питання, ви знаєте мій інстаграм, підписуйтесь на нього, або в фейсбук сторінку. Там є багато відповідей, в постах я це пишу. Чекаю вас і бажаю вам класного, продуктивного дня. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.